рятувальники перевірятимуть якість та доступність укриттів області. Тернопільський Карітас облаштовує будинок для переселенців похилого віку та людей з інвалідністю. Шкільний автобус, планшети, продукти, одяг. Французи передали допомогу. На Тернопільщині перевірять укриття щодо їхньої якості та доступності, повідомив під час брифінгу начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. За його словами, таке рішення сьогодні прийняв Кабмін. Якщо ви бачите, що під час ракетної небезпеки закрите укриття, будь ласка, не соромтесь, лінія 102 чи гаряча лінія ОВА, ви можете набрати номер телефону, сказати точну адресу, повірте, що відповідальні особи за ці укриття чи голова громади, з ними буде проведена певна робота. Відповідати вони будуть згідно чинного законодавства. Інформацію про укриття внесуть до інтерактивної карти, розповідає начальник Нацполіції області Олександр Богомол. На жаль, ворог має таку зброю, яка швидко працює, і після тривоги за 6 хвилин були нанесені ракетні удари. Люди не встигли, мало того, що було закрите укриття, люди не встигли укритись. Для чого це говорю? Для того, що треба реагувати швидко. На Тернопільщині обстежуватимуть укриття рятувальники, каже начальник Державної служби з надзвичайних ситуацій області Віктор Маслей. Що на інтерактивних картах, які зараз функціонують як для міста Тернополя, великих міст, так і в державі в цілому, нанесені всі захисні споруди. Але велика кількість, переважна більшість цих захисних споруд, вони призначені для укриття працюючого населення. Вони не призначені для укриття цивільного населення. Цивільне населення укривається в найпростіших укриттях, це можуть бути підвали, це можуть бути підземні паркінги, це можуть бути підземні переходи. Віктор Маслей розповів, під час літніх канікул жителі області можуть використовувати укриття навчальних закладів. Зараз ми знаходимося на території колишнього дитячого будинку, оскільки в 2015 році цей будинок був закритий у зв'язку із браком фінансування. Всі діти пішли у сім'ї. І практично вже майже 9 років цей будинок він є законсервований. Цей будинок ми вирішили переобладнати у такий своєрідний тимчасовий прихисток для найбільш вразливих осіб, насамперед осіб пенсійного віку і з числа внутрішньопереміщених. Зараз в будинку, де був сиротинець, роблять ремонт. Почали роботи 4 місяці тому. За цей час вдалося реконструювати його для комфортного проживання пенсіонерів, а також людей з інвалідністю, розповідає відповідальний за реалізацію проєкту отець Петро Порохонько. Тут ми облаштували на першому поверсі кімнату для людей з обмеженими можливостями, інвалідністю, де облаштований є санвузол, що людина може спокійно собі на візку чи інших моментах, засобах потрапити у нього, обслужити себе при допомозі. Також, чим є важлива ця кімната, що можна до неї потрапити як загального коридору, загального приміщення, так і ззовні, і з подвір'я. Також ми маємо кабінет лікаря, буде облаштовано, і буде облаштовано тут є окремо ізоляційний блок. Тобто, якщо людина захворіє, яка буде проживати у шелтері, буде окрема кімната для неї і є санвузол для цієї особи. На другому поверсі передбачено ще 4 житлові кімнати з індивідуальними санвузлами. Там може розміститися 2-3 людини або сім'я. За словами Петра Порохонька, в притулку може вільно проживати 20-25 осіб. На третьому поверсі також буде облаштована загальна світлиця для всіх людей, які будуть проживати, чи працівники, які можуть спільно зустрітися, поговорити, помолитися. Почитати, кожна бібліотека буде в цій частині, обласний бюджет, щоб завершити всі наші ремонтні роботи, облаштування. На ремонті роботи облаштування це буде до 5 мільйонів гривень. Це є штукатурка, це є шпаклівка, це є щодо санвузлів. Також ми знаємо, коштовні є зараз сьогодні матеріали на опалювальну частину, кухонна частина для кухні, тобто плитки, столи, відповідно всі речі. Десь приблизно такий бюджет до 5 мільйонів. Роботи на облаштування притулку профінансував уряд Австрії через проєкт гуманітарного реагування. До квітня 2024 року, за словами отця Романа Загородного, уряд Австрії взяв на себе зобов'язання фінансувати цей проєкт. Потім ми, звичайно, будемо шукати вже місцевих меценатів, будемо говорити із головами, наприклад, колишніх громад, так, щоб долучалися до того, щоб цей заклад надалі успішно функціонував. Тут будуть повністю всі умови. Буде і трьохразове харчування, так, і будуть соціальні працівники, і юридичний супровід, соціальний супровід це людям буде забезпечено.
Відкрити двері цього прихистку для потребуючих планують вже в липні цього року. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Шкільний автобус на 63 пасажирські місця отримала Озернянська громада. Транспорт надійшов як гуманітарна допомога з Франції, розповів виконувач обов'язків Озернянського сільського голови Назарій Романів. Загалом у нас є два шкільних автобуси, які розраховані на перевезення 60 учнів. Цей автобус вже був третій для нашої громади. І загалом ми зможемо перевозити понад 120 школярів. Вартість шкільного автобуса складає 13 тисяч євро. Разом з автобусом французькі волонтери передали 3 тонни допомоги. Це одяг, продукти, засоби гігієни для внутрішньопереміщених та одиноких жителів громади. Тут проживає більше сотні переселенців, каже Назарій Романів. Також благодійники передали планшети для місцевого ліцею. Озернянський ліцей отримав від наших французьких друзів 5 планшетів. Ми дуже вдячні за такий цінний подарунок. Наші вчителі і діти зараз переходять в нову українську школу, вже старша школа, тому вони будуть дуже потрібні і корисні для нашого навчання. Співпраця з іноземними волонтерами триває уже рік, розповів громадський активіст та місцевий житель Назарій Наджога. На емейл-адресу Озернянської сільської ради було надійшло повідомлення від міжнародної організації «Справа Сходу», яка штаб-квартира, яка є у Парижі, про те, що запрошує долучитися до створення містків зв'язків між громадами Франції та громадами України. І ми дали свою згоду. У нас була онлайн-зустріч, ми представляли себе, вони представляли себе. І відповідно зав'язалась доволі хороша дружба. Ініціаторка співпраці – керівниця місії «Справа Сходу» Лілія Кузик, яка зараз проживає у Франції. Телефоном вона розповіла, що з Озернянською громадою налагоджують дружні зв'язки 4 французькі комуни. Вони створюють спільні проєкти, зокрема, вже домовилися про відпочинок дітей із громади у Франції. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Екскурсоводка з Херсона Олена Бджола гуляє тепер улюбленим тернопільським парком Сопільче. На жінці вишиванка, яку її мати привезла для неї з дому. Вона виїжджала з міста останньою, коли вже звільнили Херсон. Мама каже, можу одну річ привезти якусь маленьку, що ти хочеш? Я кажу, вишиванку вези, що ще в мене нічого більше немає. До повномасштабного вторгнення жінка проводила екскурсії у Херсоні. Каже, не хотіла розповідати про місто теж, що й інші. Потьомкін був похований в нашому місті. І це був просто культ Потьомкіна, Катерини, там, російського зброї там, і всього іншого. Тобто це все так подавалося, як що це краєзнавство, що це наша місцева особливість. Тому, коли я слухала екскурсії колег, це було так от Потьомкін, бла-бла-бла, Катерина, все. Бла-бла-бла. І я дуже не хотіла про це розказувати, тому що я хотіла авторські екскурсії робити. Тому я намагалася якихось героїв знайти української історії, саме українська. Їх було дуже багато, які були в Херсоні, любили своє місто і зробили теж дуже багато. Херсон росіяни окупували в березні минулого року. Сім'я Олени в окупованому місті провела майже півроку. Найстрашніше, я вважала взагалі, що я вже не живу, що я на тому світі, тому що нічого не можна, українською розмовляти не можна, ніякі заходи не відбуваються. Добре, що в мене онлайн робота і що був інтернет, що я щось заробляла, а так би і не знаю, що їсти було. Тобто найстрашніше, що це була не свобода. Що ми не вільні були. Для українця дуже важливо бути вільним. Страшно, що були обшуки. Ідемо гуляємо з собакою, їдуть на 2 машинах, там всі з автоматами, а люди, ой, це до Олега, типа, він в АТО служив, типа, до нього вже приїздили, забрали, повернули і знову забрали. Тобто ти потім боявся навіть людей. Вони просто в центрі міста, там, де був господарський суд, отам була катівня. І, до речі, цікава деталь, що гроші на ці катівні всі, вони прямо з бюджету Росії йшли. Тобто вони вже приготувалися, вони одразу знали, що вони прийдуть не просто так, вони будуть катувати. До Тернополя жінка з 2 доньками та собакою перебралася у вересні. Каже, тоді її про це попросили діти. Ми просто були щасливі, що можемо бачити український прапор. Ми просто плакали, коли бачили. Ми боялися, що такі прапор, а що можна? Зараз Олена працює дистанційно в бібліотеці Херсона та відвідує всі можливі екскурсії. Розповідає, хоче дізнатися якомога більше про Тернопільщину. Також веде власний блог «Бджолині історії». Я відвідую всі місця, тому що я у своїх соцмережах все всім розказую. І всі вже кажуть, о, ми приїдемо на Тернополь, ми вже знаємо, куди йти.
Ну, просто ще з дитинства, наприклад, катедра, вона тоді не працювала, да? Вона була зачинена там, то була якоюсь там галереєю, але я потім вже у дорослому віці дуже багато разів була у катедрі, і на службі, і на екскурсіях, ми ходили в крипту, ми піднімалися наверх на дзвіницю. Тобто я, коли буваю у місті, обов'язково повинна десь поряд пройти і зробити фото, тому що мене дуже приваблює взагалі, ну, і архітектура, і сама вона якась для мене жива. Ну, звісно, став, тому що я ж з Херсона, в мене Дніпро, хоча я живу якби, ну, не досить прям поряд з Дніпром, там десь хвилин 15 треба йти до нього, але ми знаємо, що він поряд, там, де я працюю в бібліотеці обласній, я його бачу з вікна, коли сиджу на роботі, то, в принципі, мені потрібна якась вода. На запитання, чи буде колись проводити екскурсії Тернопільщиною, жінка відповідає. В майбутньому, як всі українці, я хочу, щоб ми перемогли, щоб Україна була в своїх кордонах, щоб ми жили під мирним небом. Тоді всі плани мають якийсь сенс. А так, звісно, я екскурсовод, я хочу водити екскурсії, хочу повернутися додому, до Херсона. В принципі, я кажу, і в Тернополі хотіла б якусь екскурсію провести. Діана Качуровська, Андрій Прокоп'єв, Суспільне новини, Тернопіль. Антидронову рушницю для військовослужбовців, які захищають Україну на Сході, передали волонтери зі Збаража. Вона вартує 15 тисяч євро. Про це розповів координатор громадської організації «Штаб національного спротиву Збаразького району» Володимир Голоднюк. Це є антидронна рушниця, яка сертифікована в НАТО. Ми купляли їх в Прибалті. Ця рушниця дає змогу не дозволяти коригувати вогонь по наших військах. Вона працює за допомогою електронних імпульсів. Коли дізнаються про наявність дрону, тут є спеціальний приціл, через цей приціл вичисляється дрон, запускається апаратуру, натискається гачок і примусово садиться цей дрон на землю. Тепер така рушниця буде працювати в 105-й бригаді територіальної оборони, наші тернопільські і наші тернополяни будуть знищувати ворожі дрони. Це перша антидронова рушниця, яку придбали для ЗСУ, каже Володимир Голоднюк. На старті – бігуни. Першою дистанцією подолала 9-річна Анастасія Блохіна. Спортивним бігом займається 2 роки, каже дівчина. Я хочу бути здоровою в майбутньому, щоб я була дуже гарна і висока. Разом з друзями на свято прийшов житель Озерної Олег Кіпибіда. Каже, хоче цікаво провести час. Тут є багато, співають, грають, ігри, багато дітей, друзі тут мої, можна бавитись. До проведення заходу долучилися представники благодійного фонду «Єдність сила нації». Ми залучили будинок культури, діти будуть себе показувати, будуть співати, будуть танцювати. Ми залучили клас, залучили музичну школу, ми покликали, попросили, щоб показали себе садочок наш показав, там буде 4 чи 5 груп, вони також будуть виступати. От, запросили дітей інших сіл з нашої громади для того, щоб трошки відволікти дітей, відлучитися, щоб, ну, тому що життя триває, діти мають мати дитинство. Хоч в цей важкий час. Орест Пальцан прийшов, щоб взяти участь у забігу. Мені дуже подобається, я майже в кожних тих вод беру участь. Олімпійський день провели у 14 громадах області, розповідає голова Тернопільського осередку Національного олімпійського комітету Іван Калаур. Основна ідея цих заходів – розвивати спорт на Тернопільщині. Ми плануємо у вересні переможців територіальних громад організувати змагання безпосередньо в області, в Тернополі, і там нагороджувати нас юних спортсменів. Тетяна Блохіна – мама 6 дітей. Каже, 4 з них беруть участь у цих змаганнях. Ці заходи сприяють об'єднанню сім'ї, сприяють здоровому способу життя. Ну, і взагалі, а призи роблять свою справу. Діти хочуть іти і добиватися успіху, заробляти призи, отримувати смаколики і розділяти радість перемоги. Під час Олімпійського свята місцеві пластуни збирали гроші для потреб ЗСУ. Лілія Лобур, Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Дивитися «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.